Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд. Сьогодні я вам розповім про доволі таки цікаву камеру від компанії Reolink. В моїх руках сьогодні Reolink Go. Цю камеру ви можете встановити в будь-якому місці. Тобто, якщо раніше ви не могли встановити камеру, тому що там не було живлення, або взагалі проблема з комунікаціями, то саме цю модельку ви там легко можете встановити. Ви навіть можете її встановити в лісі, без проблем. Оскільки живитись вона може від сонячної панелі, або від власного акумулятора, який тут є вбудований. Також його можна замінити без проблем. Ну і, звичайно, хороша якість зйомки і ще деякі круті фішки, про які я розповім вам у цьому огляді. Тому я раджу вам обов'язково його додивлятись до кінця та натискати лайк під цим відео. А за надану на огляд камеру я дякую інтернет-магазину Nadzor.ua. Всі посилання на дану камеру та на інші відео-гаджети ви знайдете в описі під цим відео. Тому обов'язково підтримуйте канал Огляд.ua. Ну а ми поїхали детальніше до нашого сьогоднішнього героя. Традиційно камера поставляється у фірмовій коробці. Крім неї присутні ще силіконовий чохол для камери, кабель мікро-USB для підзарядки, гвинти для кріплення, металева пластина, шнур для кріплення, підставка для камери, яка прикручується, та змінний акумулятор. Крім цього, в окремій коробці присутня сонячна станція для живлення камери та кронштейн кріплення. Вона не йде в комплекті з камерою, її потрібно купувати окремо. Виготовлена камера повністю з пластику білого матового кольору, нагадує за формою овал. Задня частина камери є змінна, для цього потрібно зробити легкий оберт проти годинникової стрілки. І задня кришка буде у вас в руках. Під нею розташований отвір під акумулятор, який йде в комплекті. Крім цього, там присутній роз'єм для microSD картки, а також отвір під сім-карту. На задній частині змінної кришки присутня різьба для кріплення комплектного кріплення. У нижній частині під заглушкою розташований роз'єм microUSB, а також поруч динамік. На передній частині розташувалась основна лінза камери, датчик руху та мікрофон. Щодо сонячної панелі, вона теж виготовлена з білого пластику глянцевого типу. На задній частині панелі присутні кріплення для комплектного кронштейна, а також кабель живлення. На передній частині розміщено безпосередньо самі панелі, а також логотип виробника. Якщо говорити про можливості камери, то вони тут дійсно не обмежені. Перш за все, ви можете встановити камеру в будь-якому місці, оскільки камера може працювати за допомогою сонячної панелі, а підключитись до неї ви зможете за допомогою 4G та 3G, які камера успішно підтримує. Максимальна роздільна здатність, якій камера може вести запис, це Full HD 30 кадрів в секунду. Та кутом огляду 110 градусів. Погодьтесь, непогане рішення, наприклад, яке можна встановити в будь-якому місці. Об'єктив у нас на 2 мегапікселя з підтримкою нічного бачення та дальністю інфрачервоної підсвітки до 10 метрів. З підтримкою передової технології Starlight 2 мегапікселя Starlight SMOS Image Sensor Reolink Go. З легкістю захоплює навіть найдрібніші деталі в умовах дуже слабкого освітлення до 10 метрів. Без додаткової інфраструктури освітлення. Звичайно, камера має захист по стандарту IP65, це означає, камера не боїться ні дощу, грози чи сильного холоду або тепла. Для запису відео використовується флешка розміром до 64 ГБ. Для Full HD відео це хороший запас. Також не потрібно переживати, що камеру може хтось зняти, оскільки вам буде приходити кожного разу при будь-якому русі сповіщення на смартфон. Це все налаштовується у фірмовому додатку, пізніше розповім, як воно працює. Якщо говорити про комплектну сонячну панель, вона складається з 24 відділів, які разом дають максимальну напругу в 6 вольт та потужність 3,2 Вт або 530 мА. Не потрібно переживати, якщо цієї потужності вам буде недостатньо. Ви можете придбати потужнішу сонячну панель, яка без проблем буде справлятися з вашим навантаженням. Думаю, ви розумієте, чим активніша камера фіксує рух, тим більше її потрібно потужності. Враховуючи вище сказане, ця камера реально функціональна. Тобто, раніше я не міг, наприклад, встановити камеру біля свого гаража, оскільки там наразі не було живлення, тобто взагалі ніяких комунікацій. Саме з цією моделькою я це можу зробити, це дає мені змогу бути, як то кажуть, в безпеці, не переживати, що там щось може трапитись. Я встановив собі камеру, до неї під'єднав сонячну панель і все. Я не переживаю, камера працює, а за допомогою 4G чи 3G я з'єднуюсь з нею, переглядаю історію та дивлюсь, чи там все в порядку. Чесно, на мою думку, це реально крута річ. Та і виготовлена вона якісно та надійно. Тепер поговоримо про змінний акумулятор. Він у нас ємністю 7800 мА і по заявкам виробника в режимі очікування на зарядці може працювати до 2 місяців. Якщо камера буде безперервно записувати відео, тоді одного заряду вистачить на 500 хвилин запису. А якщо просто переглядати записаний матеріал, одного заряду вистачить на 12 годин. В принципі, результат непоганий. Акумулятор складається з трьох батарей формату 18650,
тобто при потребі його без проблем можна буде відремонтувати. Крім цього, на акумуляторі присутній роз'єм microUSB, тому ви можете його заряджати без самої камери. Також камера підтримує фірмовий додаток Reolink, який можна легко завантажити в Play Market. Далі вам потрібно буде встановити сім-карту в камеру, щоб вона могла з'єднатися з інтернетом. Скануєте QR-код на камері та підключаєте її в додатку. Далі вам запропонується встановити пароль на неї, після чого камера буде додана в додаток. Тут ви будете бачити заряд батареї, рівень сигналу 4G та 3G. Якщо зайти в детальні налаштування, то тут же у нас буде показуватись заряд батареї у відсотках, можна налаштувати відображення самого відео, накласти потрібний шаблон з текстом та датою, є можливість налаштувати чутливість датчиків, а також налаштувати сповіщення, коли низький заряд або присутній рух. Крім цього, є можливість відправляти усі сповіщення на пошту, що реально круто. Також можна встановити сирену. Як тільки камера побачить рух, одразу спрацює сигналізація. Є можливість поділитися камерою з іншим аккаунтом, а також при бажанні увімкнути чи вимкнути інфрачервоні датчики. Крім цього, тут можна переглянути відео чи фото, яке записалося на карту пам'яті. Програмний продукт дійсно працює круто, ніяких гальмувань чи збоїв в роботі я не помітив. Тепер пропоную переглянути тести відеозапису в день та вночі. Ну і звичайно, послухати якість звучання мікрофона. Ось де розташована камера, це другий поверх моєї квартири. Я знаходжусь унизу. Тест запису на відеокамеру Reolink GO. Зараз ви чуєте якість запису мікрофону. Можете оцінити, наскільки він хороший чи ні. Ось така в нас ситуація по мікрофону. Якість ви зараз бачите. Це приблизно відстань другого поверха. Тобто сонячна погода, хороша якість. Я думаю, ви можете оцінити. І не саме що себе просто. Якщо все підсумувати, то я чесно скажу, ця камера мене здивувала. Не тільки тим, що її можна встановити в будь-якому місці, але і якістю виготовлення. Тобто я детально зі всім ознайомився, я помітив, що все виконано дійсно рівно, все, ніяких люфтів, скрипів, пластик якісний. Також, що мене здивувало, це програмне забезпечення. Воно реально функціональне, можна налаштувати безліч сценаріїв, навіть можете налаштувати свою електронну адресу, і вам будуть туди приходити сповіщення, що відбувається зараз на камері і так далі. Тобто це доволі реально круто, оскільки не усі виробники пропонують саме такий функціонал. В Reolink вам від мене величезний лайк. Ну і звичайно, по камері, якістю камери я повністю задоволений. Приклади відеозйомки ви бачили, якість запису звуку також. Тому, якщо у вас є щось додати в коментарях під цим оглядом, я вас чекаю. Ну а з вами був Юра, ви були на каналі Огляд.ua, натискайте на дзвоник та лайк. А на сьогодні це все.